На перервах між уроками учні Кальницького ліцею імені Ярослава Івашкевича плетуть маскувальні сітки для оборонців. Шестикласниця Яна Дімчук каже, долучилася до цього процесу, бо знає, наскільки це важливо. Це для воїнських, щоб дрон не вислідив, де вони сидять. Треба спочатку гудзик два рази зробити, а потім в'язати. Якщо не дотягається, то спина буде. А якщо плести хорошо, тут а близько, то хорошо плести з любов'ю. Учениця 7 класу Евеліна Гега розповідає, її батько та брат нині боронять кордони України, тож хоче, аби вони якнайшвидше повернулися додому з перемогою. Мій брат служить десь більше 4 років, 2019 року десь, а батько з початку війни як доброволець пішов. Нам там телефонують, дзвонять, кажуть, які кольори потрібні, ми так і плетемо. Спочатку беру, зав'язую її, обираю правильний колір, щоб вони не були змішані, починаю плести як змійку, але щоб воно було не сильно рідко і не сильно густо. Передавали братові, деякі навіть ловили дрони з ці сітки. Дуже дякував, велике дякую, передавав. Маскувальні сітки у Кальницькому ліцеї плетуть із 2022 року. До цього процесу задіюють учнів, вчителів та техперсонал, розповідає директор Олександр Мазур. Для зручності змайстрували каркас, на якому і плетуть сітки. Споруда зроблена 3х4, але ми сітку потім перепинаємо, напинаємо зразу 3х4, потім, якщо треба більшу, перепинаємо. Вона йде, так як полотно йде шириною 3 метри, то ми робимо 3-метрової ширини. Якщо потрібно 6-6 метрів ширини, то ми сплітаємо її два полотна разом і виходить 6-метрова сітка. Тобто, яке є замовлення, так і виконуємо. Плететься на протязі цілого дня. Якщо перерви, діти долучаються на перервах. Коли прибрали, технічні працівники теж долучаються. Якщо вчителя немає уроку, теж стає і плете сітку. Окрім маскувальних сіток, у ліцеї виготовляють і обереги для захисників. Кожну петельку підтягуємо, і у нас виходить жовто-блакитний оберіг. Вчителька Світлана Андрієнко каже, обереги передадуть військовим разом із сітками. Сплітаємо в день до 20 оберегів. Можемо більше або менше в зв'язку з тим, тому що бувають повітряні тривоги. Дітям подобається і завжди йде мова про те, скоріше була перемога. Я вірю в те, що обереги врятують життя для наших воїнів. Я бажаю їм, щоб вони повертались скоріше додому, цілі та не поранені. Готові сітки та обереги військовим передають через волонтерів та поштою. Дар'я Красовська, Андрій Нестіров, Суспільне новини, Вінниччина.